А за 5 років це ви зробили, скажу. Перше ось стали, перезміряли і роздали перед старого числа. І де вона та земля? А цим людям лапку на уші навісили, що? Ага, ходить, будь та ходить. Тихо на Божу. А якого дурня? І можна запитати? І що значить дурня? Прийшла людина в сільську раду, в державну установу. Я тебе не вигнав. Молодой чоловік, ти перенесав життя, а вже дурня починаєш шукати. Кому? Я знаю, що я пішла. Я пішла. Я Але ваша команда працювала. Працювала, що ви не працювали. Чому ви мені не дали позицію? Прийдіть на прийом.
дитина заводить. А що це готівка? Ти ще мені внуки готівка. Скажи мені, пожалуйста, яке вони мали право розбазарити? Ви ж ведіть себе нормальними. Тут нормальні люди, а не якісь щось на різах. Маю собрання позитивне, а ви будьте друзем. Ви з якої вулиці? Ну так і зроблено. А ти вулиці? Роботу ми розпочали, дівчатки. Все робиться, все буде робити. Ти Ну, а чого ж ви розказуєте їм, як що? От ви. Як ти знаєш обов'язково? Тому що я таке, що знаєте, що я знаю. Ну, то ви ж йому питання задаєте. А чого ви прийшли? Де ви живете? Де ви живете? Куди? На Пролетарську. На Пролетарську? Ідіть на Пролетарську, запросіть іншого кандидата. Я кандидат депутата. А я що кандидатом носить? Не можу. Він там може кандидатом депутата по вулиці Наполі. Організуйте збори в себе, будь ласка. Організовує зустріч кандидат на посаду сільського голови. Він закручує. Він не може питання задати. Я не почув відповіді. Я не почув відповіді.